Для білоруської літератури Андрей Хаданович зробив більше, аніж Буба Бісти та Сергій Жадан разом узяти для української. Принаймні про це говорить підскарбій легендарного літературного об'єднання «Бубабу» поет Олександр Ірванець. Сьогодні він разом із Андреєм Хадановичем гостюють у програмі «Рівне культурне». Вітаю вас! Вітаю і вас, панове! Добрий день! Добрий день! Пане Андрей, знаю, що ви нещодавно лише приїхали в Україну, скільки часу побували, де побували і, власне, як вам Рівне? Якщо ви не впроти, я буду, я нароблю помилок, говорячи українською, спробую говорити білоруською. У нас більшість політиків роблять помилки, говорячи українською, тому це не страшно. Не хочу нагадувати українських політиків, буду говорити білоруською. Ви ведете некілька дн з 18-го, я приїхав найперше, разом з Сашко, він мене зустріли у суботу із Львовського вокзалу, як родний батько, як справжній підскарбій Бубабу. Опікувався мною, привіз на фестиваль «Ї» у Тернополі, де ми два дні феєрично зажигали, а потім уже Острозька академія, а сьогодні Рівне. Пане Олександре, що показували цікавого пану Андрею в Рівному? З чим знайомили? Ну, властиво, ми прибули буквально якісь 1,5-2 години тому, і я провів Андрія центром. Я показав йому, власне, десь аж до театральної площі, потім ми оглянули трішки Лебединку, музей. Ну, ось таку найцентральнішу цю частину сіті, яку я коментував йому і своїми якимись там знаннями, і загальновідомими. Тобто, я думаю, він не розчарований. Зводив мені у книгарню «Є», показав мені книжки Олександра Ірванця, показав мені афішки Андрія Хадановича на сьогоднішній вечір. На дверях висить його афіша. Пане Андрій, вас дуже люблять в Україні. От ви багато з ким дружите з українських письменників, поетів, той самий Олександр Ірванець, наш неперевершений. Власне, з ким ще дружите і, можливо, хто з українських письменників, поетів вам найближче по духу? Давайте так, історично. У 90-е я відкрив для себе Андруховича і не спав, покуль не дочитаю кожного романа чи кожної зборки екзотичних птахів і рослин, перверзію. Московіаду переклав білоруською мовою. Звісно, Сашко Ірванець. І от більш-менш 2001 року Сергій Жадан. Він годів 15, кожна його книжка мене супроводжає, я це читаю, перекладаю. Ми дружимо, на щастя, Сергій так само поспіхово перекладає часом мені. Ну, страшно мені це подобається. Комфортна ситуація, ти сябруєш, перекладаєшся, дочиняєшся з найліпшими, найкращими письменниками України. Перша ваша книга, яка була опублікована в українському перекладі, це «Листи з-під ковдри». Нині видавництво «Крок» знову готує вашу збірку. Вже є. Власне, про що збірка? Які тут будуть вірші? Сашко, ти вмієш говорити про що вірші? Ну, це дійсно. Найбільш делікатна світу. Про любов, про кохання. В українському перекладі хто займався перекладом? Тим займалися Сергій Жадан, Дмитро Лазуткін, молода поетка класна Олена Герасим'юк. І цілий останній розділ переклав Сашко Ірванець. Так, тобто я теж є в цій книжці. Усім я вельми-вельми вдячний. Якщо можна, Юлю, два слова пояснення. Справа в тому, що Андрей справді, він дійсно, як ви зауважили, дуже популярний в Україні. І його перша книжка «Листи з-під ковдри», про яку ви знаєте, за що вам спасибі, вона спершу вийшла в українському перекладі, а потім, наступні кілька місяців, вийшла по-білоруську вже в Білорусі. І на сьогодні в Андрея... В зворотному білоруському перекладі. З українського. Крім того, в Андрея вийшла книжка тут же в Україні білоруською мовою, вона називалась «From Belarus with Love», і в нього вийшла книжка «Нотатки татка». І це його дитячий, і це четверта книга Андруховича в Україні, Хадановича в Україні. А, до речі, схоже, Андрухович, Хадановича, щось таке. Його ще часом Жадановичем називають. До речі, хотіла запитати, оскільки Олександр Ірванець перекладав ваші вірші, як ви ставитеся до цих перекладів?
Ну-ну. Я взагалі вважаю Сашка одного з найкращих поетів не тільки України, але цього регіону Європи. І зробив хіба все, щоб не зіпсувати йому. Це майже вдалося не зіпсувати. Юлію, якщо мені дасте півтори хвилини, я прочитаю один маленький, коротенький свій переклад. То вже можете прочитати, ми залюбки послухаємо. У Андрея... Він багато їздить по світу, і він мандрує, багато бачить. Ось. Це вже я задалеко заліз. Будеш доторк? Якось я поквапився. Так. Вірш називається «Доторк». Вона була у майці з туристичним паризьким колажиком на грудях. Зліва – десерце – Ейфелева вежа. Праворуч навпроти вежі – Авеню Шамс-Елізе. Спершу він доторкнувся праворуч. Під Єлисейськими полями не було станика. Ейфелева вежа забилася частіш. Андрей Хаданович. Це можна так показувати на українському телебаченні читати. В Білорусі вже були проблеми. Пане Андрей, у вас багато віршів з таким інтимним нахилом, віршів про кохання. От навіть цей вірш, який щойно читав Олександр Ірванець. А скільки кохань було у вашому житті? Тільки у присутності адвоката, відомо. Або тільки в присутності Сашка Ірванця можу відповідати. Ну, я... так. Все, що ви скажете, може бути використано проти вас. Так, я маю три жінки в житті. Тобто моя мама, моя жінка і моя маленька доня Олена, для котрої я написав на татки-татки. Це такі... правильно сказав? Правильно. От, власне, ви кажете, для доні почали писати дитячі книги. В одному з інтерв'ю ви сказали, що... в літературі, в дитячій літературі, зокрема, бракує таких книжок для хуліганів. Угу. Що ви мали на увазі? Про що це мають бути книжки? Я не знаю, чи є така проблема в українській літературі. Подозрюю, що є. У нас бракувало, коли некими русскими хорошими російськими аналогіями, вони бувають зрідку хороші, бракує таких Хармсів, таких абсурдістів, таких... не тільки моралістів. Більшість білоруської поезії вона написана з такою стопудовою мораллю. От початку бачиш, куди поет веде, і от він виховує дитинка. А дитинок, він же не дурніший від дорослого. Він ведає, де його спробують, де їм спробують маніпулювати. І він часом так любить батьків, що він послухається, зробить вигляд, що вірить. Але в кінці кінців врешті-решт зробить по-своєму. Мені хотілося, щоб було менш цієї моралі, а більш гульні, ігри, якогось експерименту, ніякого абсурду. Сьогодні хочеш виховувати дитинка, сьогодні б сказали от це слово тролінг. Наприклад, я зауважив, що моя малая крихо розстроює мою любу жінку тим, що от вона і борщі готує, а вона не їсть, а їсть замість цього цукерки. Ну, не можна написати: «Дорога донька, не їж цукерок, їж борща». Але можна, якщо я процитую білоруську мову, але можна такий дитячий слем зробити. «Шоколадною цукерку смачною хочу. За її віддам талерку повною борщу. З'їм цукерку на для сніданку і після одну. І одну за прогулянку, і одну для сну. А коли даєм заначку, там штук п'ять ще. У крамі тьотю продавачку знойдем, не утече. Мию рот каля люстерка. Я б могла і більше. Тільки мама на цукерку не міняє борщ». Вона сміялася, я їх кажу перший раз, але з цим віршем у мене сумне досвідчення, досвід пов'язаний, кажу: «Ленка, я тобі вірша написав про шоколадну цукерку, хочеш?» А вона так неочікувано відповідає: «Ні, не хочу. Хочу шоколадну цукерку». Я зрозумів, що однак ти мусиш старатися, щоб зробити конкуренцію життю з атракціями цього життя. Вічна проблема мистецтва і життя. Пане Андрію, ми вже в ході розмови згадували, що завдяки вам білоруси мають змогу читати українських корифеїв
літератури. Не тільки завдяки мені, завдяки моїм друзям, старшим, молодшим. Але я перекладав так Андруховича Жадана, мій друг старший Володимир Орлов перекладав Сашка Ірванця. Його книга, до речі, з назвою «Стіна рівна-ровна» дуже популярна в Білорусі. А от я, власне, хотіла запитати, от чи нині працюєте над якимсь перекладом і чи немає в намірах перекласти того ж самого Олександра Ірванця? Рівно-ровно вже вийшло в Білорусі, і то вже досить давно. І наклад, наскільки я знаю, успішно розпроданий. Там навіть говорилось, що може трішки додрукують. Але насправді Андрей і його товариство, білоруси багато роблять. В міру своїх сил вони перекладають українську літературу. І тому є білоруською і Жадан, і Андрухович, і ось ваш покірний слуга. Жадан білоруською є кілька днів. Паралельно з моєю книжкою Крок видав такий товстий том «Українські авіалінії». Це такий вибраний Жадан з кожної книжки, починаючи від балади про війну і відбудову. І до «Життя Марії». Дуже шматочков з «Життя Марії» є в моїх перекладах. Ну, і найстрашніше може статися, якщо митниця на кордоні затримає цей наклад, цей не тираж. Дай Боже. І тоді українські читачі мусять вчити білоруську мову і купувати, читати ці книжки просто білоруською. Насправді ми це говоримо жартома, але в кінці тижня Андрей повертається в Білорусі, невідомо як обернеться ситуація. Перевіримо, як то буде. Чи існує зараз якась цензура і тиск з боку влади на письменників? На жаль, як найбільш є і цензура, і самоцензура. Дуже письменників думають, пишучи, а де це надрукувати, а де цього вже не можна надрукувати, а цього вже не можна написати, якщо думати, щоб надрукувати тут. Mm-hmm. Мене ці речі дуже дратують, але якось множимо територію, так пафосною мовою, територію свободи з моїми колегами. А я також є головою білоруського пен-центру, і, власне, в пені ми дуже стараємося займатися цими речами, створати ніякі пляцовки, міжнародний фестиваль, наприклад, маленькі незалежне видавництво, де працює 2-3, часом 4 чоловіки. Ті маленькі видавництва роблять більш, ніж велізний магнат мистецької літератури, який ось наскрозь зацензурований. Білоруської літератури, якби ситуація така, з опозиції зрозуміло, вони цілком заборонені, а письменники, вони такі паузаборонені. Їх можна видавати, але вже не можна продавати у кожній книгарні, наприклад. Усі кажуть, що нема чорних списів, але існує телефонне право. І перед зустрічею, наприклад, з музичним гуртом яким-небудь, якийсь Вован Вованович може зазвонити до Івана Івановича і сказати, а тут у нас протипожежна безпека, не можна впускати цієї групи. І виступ Ляпі скасовується. І виступ скасовується, просто не впускають до цього клубу, до цієї зали, до цієї книгарні. Так є. Якщо зараз говорити про білоруську і українську літературу і проводити певні паралелі. От, пане Олександр, питання, напевно, до вас, оскільки ви от із творчості пана Андрея знайомі, із творчості інших білоруських письменників. Що ви скажете з цього приводу? Ну, у нас із Андреєм є колись такий давній уже наш жарт, коли я щось таке розповідав в Білорусі, я казав, що українців є приблизно так більш-менш в 5 разів більше, ніж білорусів. І відповідно в нас є в 5 разів більше і графоманів, але й в 5 разів більше і добрих письменників. Насправді білоруська література для мене вона більш сконденсована. Там є цікаві імена, і відповідно плюс накладається політична ситуація, і людина з низьким ступенем таланту, вона ще й буде неохоче писати по-білоруську, бо вона вважає цю мову безперспективною, сільською. Вона піде в російськомовну літературу, і нехай вона туди йде. І тому для мене білоруська література, це якщо так от добре, якщо українську можна порівняти з якимось таким хорошим українським перваком,
то в Білорусі є прекрасний напій білоруський бальзам. Він дуже міцний, густий, конденсований, надзвичайно смачний. Тобто от десь ось таке моє порівняння, даруйте за такі кулінарні алкогольні асоціації, але білоруська література добра і смачна. Ну і її трішки, пропорційно трішки менше, ніж українська. Ну, як колись Андрухович казав, трішки гірше. А, ну, гіркіше. В Україні питання, чи може прожити письменник на свій гонорар, доволі таки болюче. Я думаю, ви погодитеся, правда, пане Олександре? Як це в Білорусі? Ну, якщо перекладається на німецьку, то їздить до Лейпцигу, до Франкфурта на книжкові кермаші, то звісно, може прожити. Але так направду серйозне питання. Зрозуміло, тяжко бути тільки письменником. Ну, може бути якусь попсу пишучи, альбо от наш добрий друг, ми згадували його, Владимир Орлов, але він чудовний поет і есеїст, але як прожити, він мусить писати такі популяризаторські історичні, історичні, виховувати, скажімо, для ширейшого читача. Це так само вельми-вельми потрібно. Але такого ще чоловік 10 змогли б написати, а у виніку він, може бути, не напише вірша, якого ніхто в Білорусі за його не напише. Теж. Тому от така ціна, яку часом доводиться платити. Альбо, як у моїм випадку, треба просто не тільки частіше звертатися, наприклад, до перекладу. І часом кормять переклади. Не українські, як і українських перекладачів, не кормять білоруські. Тут чиста любов отримлюється і дружба. Але перекладаючи поляків, німців, чехів, уже можна мати з гэтага невялікі, може бути, гонорар. Усе одно інструкції для пылососаў перекладаць гэта ефектыўна. Краще оплачується. Так. Аніж література, так? Але мені хочеться усе таки... Технічна література завжди оплачується вище. Тут треба додати два слова, що Андрей, крім того, він ще й викладач Білоруського державного університету. Він фахівець французької літератури і читає там відповідні курси. І за це теж отримує якусь невеличку зарплату. Пане Андрію, вас в Білорусі називають літературним піонер-вважатим. Тобто кажуть, що ви хресний тата молодих літераторів. Добре читали інтернет білоруський. Молодих літераторів. Ну, як вам в цій ролі живеться? Ну, так справді склалося, коли мені прийняли УПН, одразу повісили такий обов'язок займатися якби білоруською літературою молодою. Ну, і ми годів 12 з колегами організовували конкурси для молодих літераторів, потім майстер-класи, потім видавали їх зборники, а потім з гэтими зборниками калі можна, але не заўсёды было можна, не паўсюль пускалі. Ездзілі па абласных гарадах, ладзілі сустрэчы ў універсітэтах, Гомеля, Горадні. Праз мае чулыя піянерважатаўскія рукі ўжо так крыху хлопцаў і дзяўчат. І сёння яны, можа быць, 25-30-гадовыя найлепшыя беларускія паэты і пісьменнікі. Сашко запярэчыць, як штось Віталь Рыжков адзін з такіх выпускнікаў. Альбо сёння жыве ў Кіеве, просто в Україні, і піша па-беларуску Сергей Прылуцкі. Да? Ён же пістончык, знаёмы у асяродку. Любяць яго беларускі. І не толькі беларус, але і украінцы, можа быць, яшчэ больш. Вось адзін з нашых такіх выпускнікаў гэтых майстар-класаў, гэтых конкурсаў. Ну, тым варта займацца, бо ну, нічога і не будзе. Заўтра, калі сёння для гэтага не рабіць. Ну, рабілі трошки. Що ж, панове, дякую вам за розмову. Буду бажати вам успіхів у творчості, аби всі ваші там мрії, плани обов'язково збувалися. Дякую. Дуже дякую. Щирий дякую. На ваших екранах була програма «Рівне культурне». На все добре.